Вітаю всіх, хто з телеканалом Віта. Ви дивитесь програму «Рецепт здоров'я». Я Олена Гук, а наша тема сьогодні – це рак молочної залози. Звідки береться ця недуга, яка щороку зачіпає 20 тисяч українців, будемо з'ясовувати у цій студії прямо зараз, але вже за мить. Рак молочної залози – найпоширеніше онкологічне захворювання серед слабкої статі. Щороку через цю недугу в усьому світі помирає понад 500 000 жінок. Причому основними факторами ризику є стать і вік. Так, ймовірність захворювання молочної залози у жінок різко зростає після 40 років і стає максимальною до 64. У більшості випадків причини виникнення раку молочної залози залишаються незрозумілими. Більше того, на рак грудей хворіють і чоловіки. Про новітні технології в лікуванні раку молочної залози нам сьогодні розкажуть Богдан Шевня, директор медичного центру «Альта Медика», медичний онколог. Я вітаю вас. А також клінічний онколог Євген Пробончук, також медичного центру «Альта Медика». Мої вітання вам, панове лікарі. Добре. Отже, про діагностику онкозахворювань багато говорять, але мало знають в непрофесійних колах. Перше запитання в мене до вас, Богдане Петровичу. Яку роль відіграє стратегія першої ранньої діагностики? Ну, я скажу, основну роль ранньої діагностики в ліченні рака молочної залози грає іменно діагностика, сучасна діагностика. К сожалению, методики самообследования с точки зрения доказательной медицины не уменьшают смертность от рака молочной железы. Единственным действующим методом диагностики это является цифровая маммография. Я акцентирую внимание на цифровой, потому что возможность выявления рака молочной железы ранних форм увеличивается именно благодаря отцифровке, то есть не отцифровке, а визуализации на цифровой маммографии снимков молочной железы. И вторым этапом, что воплощено в жизнь в нашем центре, это стандарт такой двойного чтения маммографических снимков. Нужно отметить, что в принципе чтение маммографических снимков является во всем мире одной из самых сложных рентгенологических исследований с точки зрения постановки диагноза. И для увеличения качество обследования проводится двойное слепое обследование, независимое обследование двух специалистов. Это реализовано в нашем центре, и у нас регулярно проходят консилиумы по расхождению. Допустим, если один врач написал одно заключение, другой – другое, и вот мы выносим этих пациентов на обсуждение. Этих пациенты активно вызываются для дообследования или каких-то других процедур для того, чтобы выявить ранние изменения в молочной железы, которые могут привести или к развитию рака, или уже развивается рак молочной железы. Вот. Это основное. Поэтому каждая женщина должна помнить, что основным методом диагностики, ранней диагностики рака является цифровая маммография. Когда проводится скрининговая цифровая маммография? Ну, по стандарту, после 40 лет каждая женщина раз в два года, после 50 раз в год должна проходить скрининговую маммографию. Мы говорим о женщинах, у которых ничего не болит, ничего не беспокоит. Скрининг – это для здоровых женщин, которые себя считают абсолютно здоровыми людьми. Если у женщин выявляется патология, или если у пациента есть анамнестические какие-то данные в виде встречающих случаев рака грудной железы или других видов рака, или был перенесен какие-то заболевания, здесь мы говорим о группах риска, то кратность исследований таких пациентов, она учащается. Например, если есть семейный анамнез, то скрининг уже начинается из 35 лет. Маммографический скрининг, да, и частота проведения уже там раз в год. Это важные моменты, потому что вот есть такой вопрос, женщины задают, или это не вредно, да, то есть маммография. Современная маммография позволяет смести к минимуму облучение молочной железы, что и уменьшает так называемые потенциированные раки, которые возникают вследствие
излишнего лучевого нагрузки. Богдана Петровича, а с чего начинается допомога жінкам, у яких виявили вже пухлину в молочній залозі? Ну, в онкологии нет диагноза, пока нету четкого подтверждения, нету клеток. Потому что рак – это изменение, прежде всего, клетки. Клетка утрачивает способность к естественному отмиранию. Поэтому при подозрении, еще раз, при проведении маммографии, в любого исследования, или маммографии, или УЗИ, мы выставляем только подозрение на злокачественный процесс. Да? А подтверждение этого процесса происходит только с помощью верификации. То есть это или трепан-биопсия, или цитологическая верификация, но в основном стандарте на сегодняшний день является это все-таки трепан-биопсия. Что это такое? Это когда мы берем специальным оборудованием, есть специальная игла трепан, которая позволяет нам взять несколько кусочков ткани на гистологическое исследование. Это исследование проводится под местным обезболиванием. Для пациента это не болезненно. Но еще важным моментом это все-таки локализация вот этого образования. Ну, вы представляете, если в груди там находится образование, которое там 0,5 сантиметра. То есть его локализовать — это очень важно. И для этого, для этой процедуры тоже в нашем центре существует специализированная стереотоксическая биопсия, которая позволяет визуализировать такие образования мелкие. Но это может быть и стереотоксическая биопсия, может быть и ультразвуковая. Но зачастую вот при маммографии чаще используется именно стереотоксическая биопсия для выявления вот таких малых форм рака. И в нашей клинике есть достаточный опыт проведения таких манипуляций. Нужно сказать, что мы уже за год выявили порядка 25 случаев, когда рак диагностировался на самых ранних этапах, так называемый рак инситу. То есть, когда нет еще прорастания в базальную мембрану, как бы рак не распространяется за пределы протоков. И в таких случаях женщина, если вовремя прооперирована, она избавляется от ненужных этапов, зачастую нужных там химиотерапии, лучевой терапии. Вот. То есть мы излечиваем такую пациентку навсегда. Дане Петровичу, коли ми знімали у вашому медичному центру «Альтамедика» програму, ви якраз готували жінку до операції. І вона, дякуючи їй, вона розповіла нам свою історію, про що ми вдячні. І давайте ми подивимося цей сюжет. Маленьке утворення з зернинку перевернуло життя цієї молодої жінки. Менше року тому вона виявила його у молочній залозі. Особливого значення цьому не надавала. Я записалась к мамологу, но все позакрывали, закрыли даже вплоть больницы все. И я себе решила, все хорошо, и больше не ходила. Потом пошла в сентябре, сделала УЗД. По УЗД сказали мастопатия, это я делала в другом городе УЗД. Потом в сентябре это я сделала УЗД, в январе месяце я случайно ударилась в грудь. Я сразу увидела изменения, но я думала, что это просто как гематома. Гематома виявилась пухлиною, це з'ясувалось під час ультразвукового дослідження. Я смотрела, что травма увеличивается, не уменьшается, а увеличивается. Я решила поехать сделать трепан-биопсию. После того, как я сделала трепан-биопсию, мне сказали, что у меня злокачественная опухоль. И после того я уже приехала в Альтамедику и уже познакомилась с шефом Богданом Петровичем. Он мне рассказал дальнейший план моих действий. Лікар наполягав на терміновій операції. Близькі ж втішали. Мовляв, із часом гулька розсмокчеться. Однак дива не сталося, і жінку готують до хірургічного втручання. Ходіть кожен півгода, перевіряйте грудь обов'язково. Дуже берегіть грудь, ну, акуратно, щоб не ударитися. Перед тим, як взяти до рук скальпель, онкохірург детально пояснює пацієнтці, що відбуватиметься під час операції. Пацієнтки планується виконання операції. Ми все-таки плануємо одновременну реконструкцію імпланту, удалення всієї тканини молочної залози з зберіганням кожи і соскового реляторного комплексу
и реконструкция, одновременная реконструкция этой железы с помощью импланта. И биопсии сторожевого лимфоузла. Так как у нас по данным компьютерной томографии нету признаков накопления контраста в лимфатических узлах. У своєму арсеналі медичний центр «Альта Медика» має новітні технології лікування раку молочної залози. Пацієнтів супроводжують на усіх його етапах. Євгене, чи дійсно удар в молочну залозу може викликати пухлину? Ну, з точки зору доказової медицини, якщо дати відповідь на це, то травма молочної залози не доведено 100%, що це може викликати рак молочної залози. Але загалом є певні невеликі дослідження, які це підтверджують. В більшості випадків чому жінки пов'язують це з травмою? Тому що десь інколи зачепила молочну залозу, десь щось травмувалась, і їй здається, що це сприяло тому, що там з'явилась пухлина. Але насправді в більшості випадків вона була там до того, незалежно від травми. Просто травма сприяла тому, що жінка відмітила, знайшла її в себе. Можна сказати, що возникновення перших клеток, да, ракових клеток груди до клінічних проявлень, коли жінка вже замітила себе уплотнення, відбувається від 3 до 5 років. Тобто вот этот такой доклінічний період, жінка нічого не чувствує. І, скоріше всього, травма – це как бы совпадение, которое совпало вот так, и женщина выявила в себе образование. Так вот, на эти доклинические случаи и направлена современная диагностика. Як визначаєте вид терапії для своїх пацієнток? Це єдиний протокол для усіх чи ні? Ну, опять же, ми базуємося на основних принципах доказательной медицины. І сьогодні це клінічні протоколи американської асоціації онкологів NCCN, которые нам позволяют четко определить тактику лечения для той или иной пациентки. Нужно сказать, что нету, ну, есть определенные группы раков, да, но нету стандарт, как бы у каждой женщины индивидуально. И сегодня весь все направлено на то, чтобы индивидуализировать подход к лечению любого пациента. Ну, например, что делается для этого? Сейчас в стандарте, в рутинном стандарте является определение так называемых опухолевых маркеров в молочной железе. Это рецепторы эстрогена, прогестерона, онкопротеин хертунью, так и степень клеточной пролиферации. Вот. В дальнейшем вот медицина уже идет дальше. Это определение генетических поломок, да, то есть это генное исследование опухолей. І хто знає, як ми далі пойде медицина і як це все буде розвиватися. Щодо анестезії, я знаю, що у вас є якісь особливості тут. Ну, прежде чем сказать за анестезию, хотелось бы сказать, что стандарты хирургического лечения рака молочной железы в нашем центре. В нашем центре принят стандарт лечения рака молочной железы с одновременной реконструкцией. Зачастую женщины думают, что удалив полностью орган, они избежат, то есть освободятся от этой болезни. Ну, к сожалению, это не так. И опять же, большое количество исследований клинических доказали, что объем операции не влияет на общую выживаемость от рака молочной железы. Поэтому в нашем центре проводится двухэтапность. Первый этап – это удаление, онкологический, да, этап – это удаление, радикальное удаление опухоли и при необходимости, ну, биопсия сторожевых лимфоузлов или лимфоакселярная диссекция по показаниям. Так, это онкологический этап. Этот онкологический этап и радикализм никто не обсуждает. То есть мы не делаем за счет какого-то косметического этапа, не отступаем от онкологического. Онкологический этап – это на первом месте. А второй этап – это реконструктивный, когда мы восстанавливаем ткань молочной железы, собственно, грудь, если есть возможность, или собственными тканями женщины, или если нету такой возможности, это реконструкция импланта. Хотів додати ще за біопсію сторожевих лімфатичних вузлів, Богдан Петрович сказав, але як такого пояснення для людей, не медиків, хотів би для них пояснити, що таке біопсія вортових лімфатичних вузлів. Як всі бояться метастазів при раковій молочної залози. Рак молочної залози метастазує через лімфатичні вузли, які знаходяться в підпахвинній ділянці. В більшості випадків в Україні видаляють всі лімфатичні вузли.
в багатьох медичних центрах для того, щоб попередити це захворювання. Але вже давно доверено, що близько 80% ось цих видалення повних лімфатичних вузлів не дає ніякого виграшу. Достатньо забрати тільки перші вартові лімфатичні вузли. І в нашому медичному центрі наявне спеціалізоване обладнання, якого не так багато в Україні насправді, яке дозволяє виявити ці вартові лімфатичні вузли. І якщо вони не вражені, це ми з'ясовуємо інтраопераційно, не видаляти всі лімфатичні вузли, які знаходяться в підпахвинній ділянці. В подальшому це зменшує в десятки разів вірогідність інвалідизації жінки, тому що якщо видалити всі лімфатичні вузли, то будуть виникати проблеми з верхньою кінцівкою, буде виникати лімфедема або так звана слоновість, коли рука набрякає, а вже вилікувати її, на жаль, дуже важко. Давайте подивимося ще один сюжет про діагностику лімфатичних вузлів. В арсеналі медичного центру «Альта Медика» виключно новітні методики діагностики та лікування раку молочної залози. Тільки його спеціалісти сьогодні проводять стереотоксичну біопсію. Цей метод і надсучасне обладнання дозволяють виявляти пухлину грудей на нульовій стадії. Що саме унікально в ньому? Установлений передовий детектор високої роздільної здатності, який нам дозволив навіть в перші місяці, коли ми відкрили тільки мамограф, виявляти мінімальні форми раків. Доза опромінення, яку при дослідженні отримує жінка, в десятеро менша, ніж та, що фіксується при роботі плівкових апаратів. Жінок старше 40 років – це мамографія. Але мамографію можна виконувати і раніше, якщо можна виконувати і в 35 років, якщо був наявний спадковий рак молочної залози, тобто хворів хтось у сім'ї, або велика кількість родичів мають рак не тільки молочної залози, а будь-які залозисті раки, тобто кишечника, шлунку, інших там гінекологічні раки. Так? Це також сприяє тому, що потрібно раніше обстежуватися. Якщо результати обстеження непокоїть лікаря-мамолога, додатково роблять прицільний знімок. Лікар оцінює, наскільки ця ділянка себе поводить після прицілу. Тобто вона може або розвестися, або вона залишається, тобто ну, такою ж самою щільною, так, там, має нечіткі контури. Що таке нульова стадія раку? Нульова стадія – це коли рак виявлений, так называемый рак инситу, когда он не выходит за пределы протоков. И зачастую проявляется этот рак рентгенологически на маммограммах скоплением кальцификатов, микрокальцификатов. Это можно выявить только с помощью цифровой маммографии. Тобто це кальцинати, да, в молочній залозі. А звідки вони взагалі беруться? Ну, як створюють, образуються? Ракова клітка – це клітка, яка активно ділиться. І для своєї життєдіяльності вона потребує багато енергії, да, і в тому числі мікроелементів. Одним з цих мікроелементів є кальцій, який накапливається в клітці і так і залишається. И благодаря этому мы можем выявлять вот микрокальцинаты на ранних стадиях развития рака. Робота вашого центру, вона побудована на принципах командного підходу. В чому це проявляється і чому такий формат є важливою складовою процесу одужання, ну, зокрема, пацієнтів ваших? Ну, это действительно так, потому что один в поле не воин, и хорошая команда, которая работает в нашем центре, это залог того успеха. Это тот многолетний опыт нашей работы, который позволил достичь такого уровня как и диагностики, так и лечения в нашем центре. Взаимодействие, обратная связь вот между врачом, вот смотрите, рентгенолог, клинический онколог, врач ультразвуковой диагностики, смежные специалисты, могут подключаться гинекологи, эндокринологи, гастроэнтерологи. Ми бачили лечения... операцію, да, у вас, і вони як мурахи всі, і всі знають, що робити. Да, то есть за таким, как бы, кажущимся, что вроде бы, ну, со стороны посмотришь, как бы, говорите, вы мурахи, да, а это все слаженная работа всей команды, которая знает, что кому что делать. Так вот, благодаря такому подходу, во-первых, мы действительно способствуем тому, что мы выявляем ранние формы рака молочной железы. Это непростой процесс диагностики.
А во-вторых, благодаря слаженной работе пациент, который планируется на хирургическое лечение, он в стандарте уже получает, помимо хирургического лечения, он получает уже особенности восстановительных процессов. Ну, например, да, то есть, во-первых, пациент во время, после операции получает консультацию у нас реабилитолога. Реабилитолог консультирует этого пациента, правильно рассказывает, как вести себя в послеоперационном периоде. Второе. Пациенту могут скоррегироваться диеты. Пациент может получить консультацию психолога. В нашем центре есть психолог. Звичайно, коли почувши такий діагноз, в клінічній практиці зачастую, ну, всі от, виробітка тактики лечения – это коллегиальное решение. То есть это решение клинического онколога, химиотерапевта, хирурга и так далее. То есть пациенту предлагается определенный этапность лечения, да, то есть протокол лечения, где участвует вся наша команда. И пациент, согласно этому, получает те необходимые процедуры, которые нужно выполнить. Кроме того, вот мы говорили за лимфодему. В нашем центре есть специализированный аппарат для лечения лимфодемы. Это пневмомассаж верхней конечности, это, опять же, реабилитолог, массажист, который позволяет нам как-то, ну, обеспечить и таких пациентов лечением, у которых развиваются послеоперационные осложнения в виде отека верхней конечности. А расскажите, пожалуйста, еще про доступность химиотерапии и, взагалі, який об'єм отримує пацієнт послуг? Я хотів додати ще до цієї мультидисциплінарної команди, яка працює, те, що казав Богдан Петрович, що є клінічний онколог, є хіміотерапевт, є онкохірург. Це важливо, тому що коли пацієнтка звертається тільки до одного онкохірурга, то хірург хоче оперувати в більшості випадків, він не розглядається, тому що це в нього стоїть перший, це в ньому заточено. У наших пацієнток вони мають змогу, вони виносяться усі на консиліум. І тому кінцеве рішення приймає і онколог, і онкохірург, і хіміотерапевт, і променевий терапевт. І от оце дає гарний лікувальний ефект в кінцевому результаті. А щодо вашого запитання, так, щодо хіміотерапії, так ви запитували, наші пацієнти одні з перших в місті та перші в місті насправді отримали змогу встановлення венозних портсистем. Що це таке? Це дуже важлива річ для проведення хіміотерапії. Хіміотерапія, якщо вона вводиться в периферичні вени, вона викликає їхнє склерозування, і на наступний раз уже ввести препарат в цю вену стає неможливим. Інколи і в ході самого проведення першої крапельниці вена може зруйнуватися. Це може викликати непотрібні ускладнення у вигляді опіків, некрозів, там, де були застосовані ось ці препарати хіміотерапевтичні. А венозна портсистема – це спеціалізований резервуар, який розташовується під шкірою, і вже його кінчик заверений у центральну вену. Це дозволяє пацієнту отримати комфорт, тому що під час хіміотерапії можна рухатись, виконувати будь-що, а не лежати в незручній позі. З нею можна робити повсякденні справи з цією системою, тобто там душ, басейн, поїздки на море, все ж хоч вона зовсім не заважає і пацієнтом не відчувається. І відповідно це і кращий результат від хіміотерапії, тому що вона попадає прицільно туди, куди їй потрібно, без ризиків потрапляння поза межі судин. І хіміотерапія в нашому медичному центрі є відділення амбулаторної хіміотерапії, є зручні палати, де пацієнти постійно знаходяться під наглядом молодшого медичного персоналу та лікаря-хіміотерапевта. Хіміотерапія у нас назначається тільки згідно протоколів, а не з власного досвіду лікаря. Є спеціалізований протокол, дієвість якого вже була доверена на десятках тисяч пацієнтів, а то й більше. І тому це дозволяє звести ризик ускладнень від цього методу до нуля, і наші пацієнти почувають себе добре і можуть відчувати, виконувати всі свої повсякденні справи. Побутує переконання, що рак молочної залози – це виключна проблема жінок. Однак і чоловіки можуть захворіти на рак залози. Так, да, к сожалению, це теж буває. І виявляємось, десь тільки в середньому год в Вінницькій області виявляється 4 до 6 случаїв рака грудної залози у мужчин. Ну, с точки зрения прогностический рак грудной железы у мужчин протекает более благоприятно. Это чаще всего гормон-зависимые раки. Но у таких мужчин нужно искать
наличие мутации гена BRCA1, BRCA2. То есть это генетически чаще всего раки, нужно искать, то есть и у них повышена опасность возникновения как рака простаты, рака желудка и так далее. Кстати, мы за BRCA, то есть за генетические раки, два слова скажу, что это такое. То есть так мы говорили, что рак — это прежде всего генетическая поломка, где в клетке утрачивается способность к естественному отмиранию, то передача таких генетических поломок, она и существует по наследству. Да? И выявлены такие два гена, которые на сегодняшний день стандартизированы, выявлены. Это поломка генов BRCA1, BRCA2, их так называют. Опять же, в нашем центре есть возможность современного определения этих генов, потому что они определяются разными методиками. Например, методиками ПЦР, которая позволяет выявить всего лишь 15 видов таких мутаций. А методика секвенирования генов, то есть это уже более такой углубленный анализ, позволяет выявлять все 100% мутаций. То такой анализ можно сдать пациентам, кому он нужен. Но он нужен прежде всего женщинам, у которых есть уже рак молочной железы, особый подтип рака, это трипл негативный, так называемый рак, гормон независимый, так? Это женщины с ранней, у кого в раннем возрасте возник рак молочной железы. И это женщины, у кого в анамнезе встречались случаи рака, там два и более случаев рака, любых других раков в семейном анамнезе. В родине, да. Для чего это делается? Во-первых, в плане лечения химиотерапевтического это делается для коррекции лечения определенных форм рака. И для хирурга, прежде всего, это определение тактики хирургического лечения, потому что при BRCA-мутации сделать органосохраняющую операцию, то есть оставить частично грудь, не представляется возможным. И мы с такими пациентами оговариваем вопрос удаления не только вот больной груди, но и удаления и здоровой груди, в которой сейчас не выявлен рак, но он рано или поздно будет рецидивировать. Поэтому двухсторонний сосок, сохраняющий мастектомию с одновременной реконструкцией имплантов. И такие пациенты, к сожалению, у нас встречаются. Знаючи, що в історії родини є раки будь-яких видів, як вберегтися цій людині, там, іншим родичам? Вберегтися можна тільки регулярними обслідуваннями, і можливістю проведення генетического консультирования, генетического обследования. В вашем центре наличие можно заработать такие исследования, это возможно сделать. Это сдается или слюна, или кровь на такие виды обследования. Но прежде чем это делать, все-таки нужно проконсультироваться с врачом-онкологом или генетиком. І давайте вже підсумовуємо, що потрібно знати кожному про рак молочної залози і якою має бути профілактика? Я хотів би прежде всього сказати, що рак – це не приговор. Зазвичай його сприймають як вирок. Да. Перша реакція у жінки – це шокова. І вони хочуть всіми можливими силами ізбавитися від органу, де виникла проблема. Но я всем своим пациентам говорю, что рак не приговор, и никогда не нужно удалять орган, а орган нужно максимально сохранить и его преобразить, его сделать лучшим, чем он был до операции. Потому что вам предстоит долгая еще жизнь после лечения. Я хочу додати, що насправді при виявленні раку на першій стадії молочної залози, чому ми так говоримо, що важливо виявити його вчасно, коли декілька міліметрів, вірогідність повного виліковування, по різних даних, по різних країнах вона, звісно, трошки відрізняється, при лікуванні повноцінному складає від 95 до 98%. Тобто це дуже високий відсоток при виявленні на першій стадії. Тому я завжди своїм пацієнткам пояснюю, що навіть якщо виявлено це захворювання, це серйозно, звісно, це проблема, але ви зможете її подолати і буквально в когось через декілька місяців, в когось через півроку ви будете повноцінна здорова жінка. Дорогі жінки, обслідуйтесь і залишайтесь здоровими. А вам допоможуть в клініці «Альта Медика».